13 жовтня, місто Дніпро. І це перед вами один із наших любимчиків для середньо-пізньої реалізації винограду. Навантаження на кущ десь приблизно кілограмів 40 плюс-мінус. Це рожевий лотос. Він має рожеву ягоду, доволі хорошу цукристість і десь віддалено, дуже віддалено кислинку невеличку. Легко з'їдаємо шкірка, консистенція щільна, але без підхрусту. І ця кислинка в цьому винограді грає дуже важливу роль і має хороший баланс з цукристістю, що дуже хорошо. І колір, дуже гарний рожевий колір, приємний. Ягодка при цьому десь приблизно грамів 12, 14, 16 трапляються. Отак, ну, в середньому це десь приблизно буде ягодка, я думаю, що 10-14. Отак у вас, які трапляються, і от такі дрібненькі. При цьому грамі в середньому десь приблизно грамів 500, 600, 400 у цих от розмірах. Ну, така одгрунка, це грам на 800. На сьогоднішній день вона вже повністю готова, не дивлячись на те, що рибинішка салатова ще. Коштувалася отака от ягодка і отака от ягодка з середини гронки. Вони вже повністю готові. І скажу, що для якраз середньо-пізньої і пізньої реалізації це те, що треба. В тому році були більші грона. От, в цьому році середні, скажімо так. І, в принципі, якраз воно більше і не треба. Якраз товарні гронка. По пів кіло в середньому 600 грам десь такого. Виноград для середньо-пізньої, знову ж таки, пізньої реалізації, повторюсь. Рожевий лотос.